Вітаю всіх, хто спостерігає за роботою телеканалу «Вітер» і взагалі всієї команди CBN. Ми працюємо для вас, для того, аби ви мали інформацію, яка з нашої точки зору є важливою на сьогодні. До речі, говорила про це раніше, повторю ще раз, ми з задоволенням будемо відповідати на ті питання, які вас турбують, якщо ви нам про них напишете. Є можливість зворотного зв'язку. Ви можете сказати, кого саме або про що саме ви хотіли б довідатись з наших ефірів чи статей на інтернет-сайті, чи, можливо, повідомлень в телеграм-каналі, який ми теж маємо. А зараз ми будемо спілкуватися з Юрієм Митрофаненком, істориком, викладачем. Очевидно, ті, хто в Кропивницькому дивляться нас, то вони вас знають і без такого представлення. До речі, ми почали Юрію говорити як на більшу кількість територій, майже на всю Кіровоградщину сьогодні. Це чудово, так. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Я знаю, що ви активно займаєтесь волонтерською роботою наразі. Але говорити будемо сьогодні більше з вами як з істориком. І одразу хочу вас питати, тому що я цим питанням задаюсь і часом чую його від інших своїх знайомих. Що таке денацифікація, але от з того, що ми бачимо кроків Росії, що вони вкладають в це поняття? І що, в принципі, це поняття має собою нести? Ну, по-перше, слава Україні. Героям слава. Да, це вітання, яке стало таким об'єднавчим. Денацифікація. Щоб зрозуміти, як цей термін використовує людина з великої літери Х, я про Путіна, ну лаєтеся, не буду в ефірі, так всі розуміють. Ви ще з великою пишете. З великої літери Х, да, капслоком. То варто зрозуміти одну річ першу. Як з'явився цей термін? Денацифікація, термін з'явився після Другої світової війни, коли нацистська Німеччина зазнала поразки. Тоді перед світом постала проблема, що робити з цією країною, Німеччиною. Оскільки досвід Першої світової війни показав, що перетворювати Німеччину на країну-ізгоя було неправильно. Там поширилися реваншистські настрої, завдяки цим настроям до влади прийшов Адольф Гітлер. І Націонал-соціалістична партія, нацистська партія прийшла до влади. В Німеччині запанував нацизм. Нацизм розв'язав Другу світову війну, нацизм здійснював геноцид, зокрема євреїв, Голокост, ромів, калітраж, вбивав людей на території Радянського Союзу. І в Європі газові камери, концтабори, це був жах такий повний. І коли Німеччина програла війну, то світ вирішив, що її треба денацифікувати. Тобто заборонити нацистську партію, судити її очільників і тих, увага, хто виконував накази. Це я звертаюсь до тих мешканців України, які зараз виконують накази рашистів. Ви – колаборанти, і ви потрапляєте під закон про колаборацію, під Гаазький трибунал. І відповідь нацистів на Нюрнберзькому трибуналі, мовляв, я не винуватий, мені наказали, я виконував накази, нікого не врятувала. Так от, далі. Вирішили, що, щоб Німеччина була безпечною для світу, треба заборонити нацистську ідеологію, судити злочинців, заборонити нацистську символіку, будь-яку інформацію про нацизм і успіх, головно, нацистської Німеччини у добу Гітлера, такі безумовно були, дороги, безробіття ліквідовано, значить, Гітлер-Югент, виховання і так далі, ріст економіки, те, що було в Німеччині тоді дійсно, що це все було заборонено, про це навіть згадувати з позитивом, будь-що стосувалося нацизму. Оце означала фраза денацифікація стосовно Німеччини. В Італії була дефашизація. Все, що пов'язано з фашизмом, воно мало бути засуджено, ліквідовано і в майбутньому не мало повторитися. Це походження цього терміну – денацифікація. Тепер візьмемо Джорджа Орвела, 1984 рік. Я думаю, що ви читали цю книгу, кожна людина, яка займається… Сьогодні багато про це говорить. Да. Інформаційною політикою, фактично є солдатом інформаційної війни. От ви такими є, дуже приємно бачити ваш такий непереможний вітер, який надихає. Орвел написав цю книгу, 1984, засудженням тоталітарного режиму. І там є така фраза – правда – це брехня і так далі. Свобода – це рабство. Тобто перекручування понять. Уінстон Черчилль, видатний борець з нацизмом і фашизмом, сказав таку фразу. Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Нацизм – це різновид фашистської ідеології. Спочатку був фашизм, потім з'явився нацизм. Так от, денацифікація перемогла. Німеччина перестала бути нацистською країною. Італія – фашистською країною. Тепер повертаємося до Путіна. Перевернути світ, свобода – це рабство, правда – це брехня, війна – це мир. І зараз Путін, коли
оголошував свою промову, що цікаво. Я прямо як Гітлер о 4:30 вранку, і Київ бомбили, і нам об'явили, що почалась війна. Але заявив, що він буде проводити денацифікацію. Що означає денацифікація по-путінськи? Денацифікація – це означає деукраїнізація, ліквідація всього українського, геноцид української нації. Оце, що Путін вкладає у поняття денацифікації. Теоретичні приклади, точніше, м'які приклади, ви бачили, це заборона на окупованих територіях Луганщини, Донеччини, викладання української мови, української літератури, історії України, географії України, ну і, зрозуміло, предмет захист України. Угу. Все, цього немає. Ліквідація, нищення пам'ятників, пов'язаних з українською історією. Це м'який варіант денацифікації, тобто деукраїнізації Путін. Страшний варіант, ми бачили, Буча, Гостомель, Ірпінь, Чернігівщина, Сумщина. Тобто денацифікація по-путінськи – це геноцид України, знищення України. Дивіться, чого я так детально на цьому зупиняюсь? Mm-hmm. Для того, щоб ще раз підкреслити, як кажуть, на біле-чорне. І те, що розповіли ви, очевидно ж, відомо інституціям міжнародним, які мають фіксувати цю денацифікацію в такому вигляді, яку її зараз пропонує нам наш сусід. Як гадаєте, наскільки важлива сьогодні робота цих міжнародних інституцій? Саме з фіксації оцієї денацифікації, яку вони називають так? Да. Ну, дуже важливо, Настя. З двох причин. Перша – з питань сучасності і з питань майбутнього. Питань сучасності. Кожен злочин якраз доводить, що це ніяка не денацифікація, це геноцид, який здійснює Росія по відношенню до України. Тому це раніше Путін ще міг по своїм каналам розповідати, що в Україні є якісь там фашисти, нацисти, і його благородна мета – очистити світ від нас. До речі, Гітлер говорив те саме. Коли вони вбивали євреїв, то говорили, що вони рятують світ. Остаточне вирішення єврейського питання. От зараз іде для Путіна остаточне вирішення українського... По-моєму, вони вже цього не приховують. Вони не приховують абсолютно. Хімічна зброя вчора в Маріуполі використання. Удари по військовим об'єктам. Ну, я був в четвер у Краматорську, там людям допомагали. І я бачив, як ракета, ну, до того, як вона влучила в школу. Тому це військові об'єкти. Тому що з їхньої точки зору вони абсолютно цього не приховують, не ховаються. І важливо для сучасності, нам для отримання міжнародної допомоги, зупинити оцю денацифікацію. А для майбутнього фіксуємо злочини. Я впевнений, що буде ще депутінізація і буде дерашизація. Тобто дати адекватну оцінку тому, абсолютно, що відбувається, да, якими б термінами вони це не називали. Фіксуємо юридично. Гітлер робив те саме. Вони ж, ніхто не говорив, що вони роблять щось страсте. Остаточне вирішення єврейського питання. Дивіться, про історію і про майбутнє. Вона дуже, як минуле, майбутнє пов'язані. Кажуть фахівці, зараз, можливо, підтвердите, можливо, заперечите, що історія циклічна і має здатність повторюватись в тих чи інших версіях. Але ключові, там, умовно кажучи, позиції, вони якби повторюються. Якщо судити з цієї точки зору і брати до уваги взаємини України і Росії за багато сотень років, які перспективи ви бачите для розв'язання тієї ситуації, в якій ми опинилися зараз? Ну, знаєте, зараз, можливо, скажу дуже непопулярну річ. Я процитую мого друга Балу. До речі, Балу, тобі вітання. Він там дуже успішно воює під Харковом. Набрав чимало трофеїв. До речі, рятує книжки з просвіти. Він сказав таку річ. А можливо, й добре, що зараз розпочався цей конфлікт. Його треба закінчити раз і назавжди. Зараз ця війна йде за майбутнє покоління, і ми це повинні чітко усвідомити. Задача нашого покоління у цій війні – вистояти і перемогти. Холодноярське гасло – воля України або смерть. І це повинен усвідомити кожен, хто живе з нас у цей час, заради кого ми воюємо. Тепер стосовно циклічності, так, історія циклічна, але не для всіх. Ну, наприклад, давайте подивимося. Латвія, Литва, Естонія. Їх захопили в 40-му році дуже швидко. Тут, там щось не проводиться денацифікації. Хоча вони дуже принципові в питанні мови, історії, зовнішньополітичного курсу. Чому? Тому що вони зробили правильний вибір. ЄС, НАТО забезпечили добробут і безпеку. Стосовно українсько-російських відносин, так, історія циклічна. Перша російсько-українська війна, з точки зору Віктора Анатолійовича Брехоненка, відбулася в 12 столітті, коли Андрій Боголюбський
напав на Київ. Потім 17 століття, 18 століття війни, 19 століття заборона всього українського, емські, волоївські циркуляри, 20 століття, ми фактично живемо зараз, Настя, з вами в добу Української революції 17-21 років. Бій під Крутами, День Соборності, напади на територію України, Новоросія, Руський мір і так далі, червоні командири в Будьонівках, орки ті самі, які вели себе так. Тобто ми зараз бачимо черговий етап війни за незалежність. Тепер, що говорить історія, чи можемо ми перемогти? Історія доводить, що якщо одна країна бореться, а і цій країні допомагає інший світ, весь світ, а фактично з нами за винятком частини країн весь світ, така країна перемагає. І це той важливий урок історії, який ми повинні закарбувати. Так було у випадку з Фінляндією, так було у випадку з Японією, російсько-японська війна, 4-5 рік. Тому ми маємо цей цикл перервати. Угу. І забезпечити своїм нащадкам добробут та безпеку. Про допомогу світу. Чи Україна або інша країна Європи мала прецеденти, коли стільки уваги було привернуто до війни в ній і стільки допомоги було отримано? Знаєте, Анастасія, дуже дякую за питання. Ми не можемо порівнювати масштаби. Чому? Тому що світ став більшим, глобальнішим, зброї стало більше, допомога потрібна масштабніша. Тому на даний момент дійсно Україна має безпрецедентну підтримку. Жодна інша країна світу не отримувала такої підтримки. Можна порівняти Радянський Союз, війна з нацистською Німеччиною, ленд-ліз, допомога Штатів, Англії і так далі. Але, звісно, що масштаби зараз інші, бо зараз більше техніки і світ став яким більш заможнішим. Мене завжди, крім цього прикладу, допомога всього світу Радянському Союзу проти нацистської Німеччини, ще один приклад виринає, це як Польща захищалася від більшовиків в 1920 році. І тоді вся Європа, а найбільше Франція, допомагала Польщі вистояти. Причому чому? Бо вони розуміли, що якщо впаде Польща, то червоні коні, як казав тоді Тухачевський, Сталін, Ленін, вип'ють води в Віслі і будуть рухатися далі. І тоді весь світ допомагав полякам, і поляки в союзі з українцями, до речі, розгромили тоді більшовицькі війська. Диво на Віслі, чудо під Замостям. Тому, тобто десь зараз ті, хто нам допомагають, вони свої інтереси відстоюють? Абсолютно, Анастасія, так. Да. Досвід є, масштаби безпрецедентні. Вони відстоюють свої інтереси. Чому? Тому що вони розуміють, що Путін ця хвора на голову людина, однозначно, це маньяк, не хоче зупинятися. Чому? 30 грудня 1922 року, 100 років утворення Радянського Союзу. Плюс Путін неодноразово говорив, що хай пускай НАТО забирає там своїх там рабів, забирає свої манатки і йде за межу Берлінського муру. Тобто його задача – вийти на сфери впливу Радянського Союзу. Тому нам допомагають. І водночас допомагають собі. Угу. Ваш колега-історик Валерій Примус, з яким ми спілкувалися, зробив такий прогноз, що швидше за все неоднорідна еліта політична, економічна Росії на якомусь етапі втомиться від цього свого поводиря і розкол відбудеться зсередини. Як ви гадаєте, наскільки це можливо? Ви знаєте, мені хочеться в це вірити. Хочеться, щоб була якась смута в Росії, якийсь був бунт, царєубійство і так далі. Оце я це хочу. Я хочу цього. Тому що в Росії це траплялось доволі часто. 18 століття – це череда двірцевих переворотів. 17 століття – вони повинні це зробити, Анастасія. Тому що їм від цього перепадає чи не найбільше. У них забирають яхти, заарештовують їхні активи, забирають їхні вілли, вони потерпають безпосередньо. Перспективи тому ще забирають, не тільки по факту на зараз. Абсолютно, так. Да. І для дітей, і так далі. Тому мені дуже хочеться, щоб стався двірцевий переворот і царівбійство. Передумови до цього є, як вважаєте, от згідно того, як було в історії раніше? Передумови є. Тобто у них, принаймні, є причина ненавидіти Путіна і розправитися з ним. Наскільки у них буде можливість така, мені важко сказати. Для цього треба, щоб в колі Путіна була людина, яка була б
з ними заодно. Путін періодично проводить чистки свого середовища, те, що робив Сталін, набирає нових людей, відданих йому, наближає їх до себе. Тому Сталіну не допомогло. Сталіну не допомогло, згоден. Але Сталіну на той момент уже і тяжко хворий він був, і так далі, і одну дурню зробив, коли почав лікарів переслідувати. Сталіну не допомогло. Ну, я дуже хочу, щоб Путіну це так само не допомогло. Я думаю, зараз це Україна в єдиному цьому бажанні. Анастасія, весь світ і значна частина Росії цього хоче. Інша справа, що вони бояться. Я можу один приклад навести з ментальності українців та росіян. Ну, Балу розповідав, вони захопили в полон росіян і кажуть: хлопці, ну що ви сидите? Вас тут убивають. Каже, а нам однаково. Або ви нас тут уб'єте, а їх під Харковом дуже сильно убивають, як і інші ділянки фронтів. А назад ми підемо, стоять заградзагони. Нас там уб'ють. Каже, хлопці, так ви ж зброю, проти них зброю поверніть. Стоять, дивляться. Проженіть свого президента, каже, ми свого загнали в Ростов, ви чого боїтесь? Дивляться і готові умирати тут, але не готові боротися за свою свободу. Різність побачили ми зараз як ніколи яскраво. Про вашу волонтерську діяльність, просто небагато вже маємо часу, але хотілося б довідатися більше. Чим саме займаєтеся з того, що можна відкрити, скажімо, зараз? Я розумію, та що значну інформацію. Можна. Ні, вже можна. Як ми працюємо? Туди поїхали, не говоримо, куди їдемо. Назад їдемо, я вже розповідаю, де ми були і що. Волонтерська діяльність у нас спрямована на допомогу людям. Допомога військовим. Ну, а першу чергу, а в четвер, наприклад, ми були у місті Краматорськ, ми вивозили звідти людей, жінка після інсульту, ми її змогли вивезти. Ви знаєте, коли я так оцінюю, воно що-то в голові прокручуєш, де була зроблена найбільша така допомога надана, от я, напевне, оце я поставлю на перше місце. Всі знають, що сталося у Краматорську у п'ятницю. І в четвер просто ми встигли її вивезти, і ще двох її родичів. Це була така, знаєте, як я це називаю, таке практичне заняття – евакуація. От історія – оце практичне заняття. Ну, от організуй, домовся, приїдь, знайди смілих водіїв, які на своїх автівках не бояться їхати. Коли ти стоїш біля Краматорської лікарні, сирена, там поруч розбита школа, ну, Бог нам допомагав, благовіщення ми встигли. А так ми допомагаємо військовим. Да, до речі, шановні, я звертаюся до вас, якщо треба допомога, звертайтеся. Але один момент. Не бійтеся їхати в Миколаїв, не бійтеся їхати в Одесу, в Київ. Якщо там є ваші родичі, у вас є автівка, сідайте, їдьте і забирайте їх. Не переобтяжуйте волонтерів індивідуальним проханням. Але якщо у вас автівки немає, немає такої можливості, Мітрофан Тур завжди вам допоможе. Про викладацьку діяльність. Університет повернувся до роботи дистанційної поки що, але я бачу, що готується активно до вступної кампанії. Наскільки важливо продовжувати навчати і навчатися? Ну, по-перше, мене часто асоціюють з університетом, мене з ним пов'язують які місця навчання і те, що моє фото висить там на дошці пошани. Я представляю інший заклад, це робота з учителями. Інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Так от, дуже важливо зараз продовжувати, поновлювати навчання. Надзвичайно важливо, і тому університети відновили свою роботу. Україні треба освічені люди, ми не повинні зупиняти освіту, тому що освіта – це шлях майбутнє. Ми вже бачимо по Росії, коли люди не мають освіти, в що вони перетворюються. Тому це дуже добре, що навчальний процес поновився. Ви займаєтесь тим, що підвищуєте кваліфікацію вчителів. Так. Зараз для цього потрібна ваша робота? Чи наразі вчителі займаються чимось іншим? Саме ваша викладацька робота зараз потрібна? Ви знаєте, я від неї кайфую, сродна праця. Бо коли ти займаєшся, ну, в принципі, важливою річчю, але не своєю роботою, то ти десь і кваліфікацію втрачаєш, і ти розумієш, що треба продовжувати те, чим я займаюся з 2012 року. Ми допомагаємо вчителям, тобто проговорюємо сучасні підходи, практики, обговорюємо, як викладати, як подавати цю інформацію. Вони несуть це в школу. І дуже важливо, чому ми вистояли, що наша система освіти все-таки вона діє ефективно. Там, де програє школа, ми бачимо Афганістан. Добре, що наша школа була такою, що не дозволила. Ми не виховуємо колаборантів. Ми не виховуємо сепаратистів, ми виховуємо патріотів і волонтерів. Як гадаєте, шкільна програма повинна змінитися після війни? Ні. Я, знаєте, не належу до тих людей, які кажуть, що потрібно поміняти шкільну програму. Я зробив би, що одне, єдине, зробив обов'язково, ЗНО з історії України має бути обов'язковим. Українська мова та історія. При всій повазі до математики, зараз на перший план висуваються інші предмети.
Я вам дякую дуже за розмову і за те, чим ви зайняті зараз. Хай Бог береже вас і всіх, кому ви допомагаєте. Я впевнена, що перемозі бути. Тільки молимося за те, аби вона якнайшвидше до нас прийшла, чи ми її самі, власне, повинні кувати сьогодні. Я нагадаю, що команда «Вітру» і уся команда CBN працює для вас, аби ви отримували вичерпну інформацію з тих чи інших питань, які на сьогодні ми вважаємо актуальними. Якщо маєте пропозиції до того, кого саме хотіли би почути, ми до ваших послуг. Дякую. Дякую.